Інформаційний день в ефірі 5-го. Вітаємо наших глядачів. Почнемо з приїзда Йоганнеса Гана, європейського комісара з питань європейської політики суспільства. Сьогодні він в столиці і вже зустрівся з новообраним президентом Володимиром Зеленським. І він вважає, що виборці дали Володимиру Зеленському мандат на боротьбу з корупцією та деолігархізацією. Про це він написав в Твіттер після зустрічі з новообраним президентом. Сьогодні я особисто привітав Володимира Зеленського в Києві з його вражаючою перемогою за посаду президента України, що дає йому дуже сильний мандат на боротьбу з корупцією та деолігархізацією. Олександр Демченко, журналіст міжнародник у нас в гостях. Пане Олександр, вітаю вас. Вітаю. І що б це означало, оця от фраза і взагалі цей візит? Наскільки я розумію, Йоганнес Ган спеціально прилетів, щоб і познайомитись, і поспілкуватися, і зрозуміти Володимира Зеленського. Та всі приїжджають ще до Києва, щоб познайомитися і привітати Володимира Зеленського. І під час інаугурації, думаю, також буде якась частина високопосадовців, і європейських у тому числі. Я би загалом не дуже дивився на те, що говорять єврокомісари окремо взяті, тому що добігає кінця взагалі термін повноважень нинішньої Європейської комісії, єврокомісарів. У нас в майбутньому на нас чекають вибори до Європейського парламенту, а після виборів до Європарламенту у нас будуть формуватися нова Європейська комісія, буде новий у нас головний єврокомісар, і взагалі це кабінет міністрів в будь-якій нормальній державі. От нові урядовці в Європейському Союзі з'являться, і, вірогідно, і Йоганнес Ган, і якась частина інших високопосадовців буде змінена, може не змінена. Люди приїжджають, щоб дійсно пересвідчитися, чи буде курс на євроінтеграцію в Україні, які взагалі ідеї є в команди Зеленського, Володимира Зеленського, які цінності він сповідує, куди буде рухатися Україна, чи залишаться в силі взагалі попередні домовленості. Тому що за всіма політичними будь-якими процесами, які досі тривають і в Україні, і поза її межами, насправді тут ключове одне. Європейський Союз, окремо взяті європейські держави, і не лише європейські, надавали Україні протягом останніх 5 років дуже багато грошей. Це питання траншів, це питання додаткової фінансової допомоги для стабілізації економічного сектору, фінансового сектору, військового сектору, соціального секторів України. І саме тому люди насправді переживають, що далі буде. Чи ті гроші, які вкладалися сюди, в нашу економіку, для підтримки її життєздатності, вони в подальшому будуть якимсь чином відпрацьовані в тому напряму, на який люди розраховували, чи ні. Це теж доволі важливо, насправді. В тому числі це і міжнародні фінансові інституції, які також ведуть перемовини і також дізнаються. Тому що транші, насправді, надзвичайно були великими. І вони продовжуються. І ми ж говоримо не лише про транші МВФ або Всесвітнього банку, або ЄБРР, так? Ми говоримо про взагалі величезний потік грошей сюди у нашу державу. І про те, що додаткові транші вони продовжуватимуть надходити. Тому що є підписані меморандуми, є підписані програми. Єврокомісія, Європейський Союз є одним із бенефіціарів України. І ми також про це повинні говорити. І саме тому величезне питання для президента, перед президентом, яке наступним, яке стоїть, це яке задають єврокомісари, які приїжджають, урядовці інших держав, які сюди приїздитимуть в подальшому. Що буде робити Україна? Чи є розуміння у діючого наступного президента, у його команди того, яким шляхом має розвиватися держава? В яку сторону має дути вітер? На вашу думку, чи отримав Йоганнес Ган і ті, хто, от, власне, завтра Христя Фріланд до нас прилітає, вона поки що не змінюється, вони поки не змінює міністр фінансів, міністр закордонних справ Канади. І, вочевидь, вона теж приїжджає зустрітися з Володимиром Зеленським і його командою і зрозуміти, куди буде рухатись Україна. Оскільки українці цього ще не почули, я маю на увазі, так внятно по літерам і взагалі повністю курс не побачили, чи змогли це почути от представники Європи і завтра Канади? В будь-якому разі вони задаватимуть ці питання і ті відповіді, які вони почують, відповіді фахові або не фахові, точні або не точні, вони відобразяться в подальшому на перемовинах. І вони відобразяться в подальшому на тому, яким чином будуть реагувати на Заході. І взагалі зацікавленість Заходу вона буде доволі помітною під час інавгурації. Тому що по тій кількості людей, по тому представництву, яке сюди приїздить, ми побачимо насправді, чи зацікавлена, чи не зацікавлена, чи є якісь домовленості попередні, чи немає якихось домовленостей попередніх. Я скажу так. Питання західних держав, особливо тих держав, де проживає дуже багато українських громадян, наша діаспора,
Ми ж знаємо, що як Канада проголосувала, як проголосували Штати, як проголосувала Австралія і так далі. І ми розуміємо, що там населення, яке також голосувало за Володимира Зеленського, але воно проголосувало в меншості своїй. І саме тому, як частина, до прикладу, канадського політичного життя, електорат, тому що ці люди також голосують під час там, муніципальних, до прикладу, якихось речей і так далі. Вони також мають право голосу там, під час будь-яких політичних рішень щодо того, як взагалі люди живуть, тобто життєздатності тієї чи іншої групи. І це важливий доволі взагалі ресурс для Канади. Взагалі люди українського походження, ви прекрасно про це знаєте. І люди проголосували зовсім не за Володимира Зеленського там. Це означає, що і Христі Фріланд, і взагалі і керівництво уряду, і пан Трюдо, зокрема, да, всі ці люди, вони стурбовані, всі ці люди намагаються зрозуміти, як і представники Канади, як і, як і групи лобіювання, українські групи в Канаді, яким чином і що буде робити президент, як відобразиться взагалі політика нового президента, новообраного президента з, до прикладу, з діаспорою західною, українською. Які будуть стосунки, які складатимуться стосунки між Україною і діаспорою. Взагалі, чи будуть якісь нові поштовхи, економічні, фінансові, чи зможуть. Тому що питання ж наступне. Ми можемо скільки завгодно разів говорити про те, що, можливо, нам потрібно дати повернути громадянство цим людям, або, можливо, нам потрібно зробити подвійне громадянство. Але це лише питання кількості. Ми можемо говорити про те, що давайте ефективно на папірці зробимо, збільшимо кількість людей, які проживають на території України за рахунок наших представників діаспори. Але ж питання залишається наступне. Нам потрібно якимось чином повертати людей. Нам потрібно, щоб сюди вкладалися інвестиції. Нам потрібно, щоб сюди вкладалися гроші. У нас дуже багато людей поїхало, молоді поїхало, активної. Вони перебувають наразі і в Канаді, і в Штатах, і в Британії, в розвинутих країнах, в європейських країнах, в Китаї. Що нам робити з цими людьми? Як нам співпрацювати з нашою діаспорою, яка має говорити про те, що, можливо, якась частина молоді має повернутися сюди назад в Україну? Для того, щоб вони лобіювали в подальшому і інвестиції, які сюди надходитимуть, і безпекові якісь речі. Ми прекрасно знаємо, як люди, або які були у фронтовій, прифронтовій зоні, що там насправді відбувається, як там все триває, і нам постійно потрібна допомога. Вона не має зупинятися ніяк, і нам потрібні люди за кордоном, які повинні доносити до Кабміну інших держав, до урядів інших держав, що насправді відбувається у нашій Україні і що потрібно робити в подальшому. Це величезна проблема. Люди мають отримати відповідь на це питання. Але насправді не все так погано і не все так добре. Це просто звичайна ситуація. Такий перехідний період, період трішечки турбулентний. Мене радує те, що, до прикладу, пан Макрон, тому що ми бачили зустріч після першого туру, і вона була, ну, як на мене, дуже зрозумілою. Останні роки, навіть не роки, а може, от останній рік, пан Макрон хоче відігравати більш провідну роль в Європі. Коли Британія вийшла з цього тристороннього союзу, Британія, Франція, Німеччина, почалися конфлікти, ми знаємо прекрасно, між Берліном і Парижем, між Макроном і Меркель немає, ось між Макроном і новою очільницею правлячої партії німецької ХДС вже конфлікти є, вони обмінялися листуванням, яке було не дуже таке втішне для обох них, тому що там абсолютно різне бачення того, як має розвиватися Європейський Союз. І раніше за Німеччиною закріплювалося право, ну, не керування, а, скажімо так, спостерігача головного за справами Східної Європи. Воно залишається, але французи відіграють все більшу і більшу роль. В країнах Балтії наразі, до прикладу, це Естонія, вони направили свої війська за схемою НАТО. Це Україна, це був чіткий сигнал і Зеленському, і взагалі українцям, що французи зацікавлені вже, до прикладу, в тому, що відбуватиметься в нашій державі. Особливо зацікавлені вони через те, що росіяни напрочуд активно грають у Франції і проти Франції. І в Європі, Європейський Союз, і в Африці. А ми знаємо, що Північна Африка, вона завжди закріплювалася за французами, історично. І французи наразі, французьке керівництво намагається зробити усе можливе для того, щоб зберігти Україну в зоні орбіти
на орбіті Європейського дому. І це дуже важливо. Мені здається, що Макрон нам дуже сильно допоможе. І цей перший такий сигнал Зеленському – це дуже великий аванс. Це дуже великий кредит. І французи, я думаю, що вони намагатимуться зробити усе можливе, тому що, давайте подивимося так. Нормандський формат. Без Макрону нікуди. І без Меркель взагалі Німеччина, Франція. Потім фінансування. Без Парижа нікуди. Боротьба з російською пропагандою. Саме Макрон зараз виступає і за оборонні бюджети збільшення, і за присутність в збільшення в Східній Європі, і за інформаційну протидію, створюються спеціальні органи на території Європейського Союзу, і ця ініціатива Макрона. І Зеленський в будь-якому разі буде постійно з ним на зв'язку. Це дуже важливий момент, я вважаю, і дуже позитивний для України в будь-якому разі. Як би там не складалося в подальшому, але це дуже позитивний момент, мені здається. Пане Олександре, але з іншого боку, давайте подивимося на ще одного гравця, який опікується Україною, це Сполучені Штати Америки. І от на вихідних в суботу відбулася телефонна розмова між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним. Буквально через день, ну, поговорили гарно, але Дональд Трамп написав в своєму твіттері, що потенціал для прекрасних відносин між Росією та Сполученими Штатами є. Це один нюанс. І другий нюанс. Зазвичай після такої розмови Трампа і Путіна, зазвичай Трамп дзвонив президенту України. Тому що було чітко вказано, що під час цієї розмови вони обговорювали Україну, Зеленського і ситуацію на Донбасі. Відповідь, нас, що називається, обговорюють без нас. Розмови з Петром Порошенком не відбулося. Мені здається, це трішки неправильне сприйняття, я зараз поясню чому. Американці вступили у фазу виборів. Є два конкуренти головні – це Трамп і Байден. За останніми першими такими соціологічними опитуваннями, початковими, Байден випереджає Трампа на 6 показників. Остання історія з Марією Іванович, з послом надзвичайним і повноважним США в Україні, з вірогідним сценарієм по її відкликанню все ж таки з України, вона говорить про те, що тут буде людина, зрозуміла, республіканської адміністрації. Вже. Що тут буде людина, яка... тому що вже курсують певні такі витоки інформації про українську, так звану взагалі, якусь там втручання українське і так далі. Зрозуміло, що там політичні, не політичні моменти, але все рівно, що нам прийдеться в цьому копирсатися протягом наступного року. Це величезний виклик. Російська Федерація зробить свою справу, вона хаотизує повністю систему. Вона зробить усе можливе, щоб ця історія, цей кейс виліз на перші шпальти. Ви про заяву Юрія Луценка, про те, що... Ні, я не про Юрія Луценка. Я говорю взагалі про те, що Україна втручалася нібито, як писав про це, пам'ятаєте, і твіттери Трампа, і твіттери багатьох інших республіканців у вибори, тому що там були якісь чиновники, не будемо називати, які втручалися. Це все потрібно доказувати в суді, в судових інстанціях, а не по твіттеру. Це зрозуміло. Я просто говорю про те, що через те, що там конкуренція наступає між Трампом і Байденом, Україна, українська карта, одна з, вона буде на столі політичному під час цих американських виборів, наступних у 2020 році. В якому контексті вона буде на столі? В контексті вірогідних звинувачень у втручанні чи не втручанні попередні вибори. У нівелюванні ситуації щодо втручання Росії чи не втручання Росії у ці вибори. У тому, що Російська Федерація намагатиметься показати за допомогою усіх своїх засобів пропаганди, що не лише вона, але й подивіться на Україну. А це означає, що буде зрівнюватися ситуація поступово в інформаційному просторі, можливо, де показуватиметься, що насправді не лише Російська Федерація, але й Україна погана. А це означає і підтримка, це означає і ставлення до України, це означає і військові дії на Донбасі, і Крим, і все, що було за ці 5 років здобуто. Це ми ставимо наразі на карту, навіть не ми ставимо на карту. Це ставиться на карту через політичні різні ситуації у світі. Зокрема, це американські вибори. І це доволі ризиковано, це величезні ризики для нас, це величезні виклики для нас. Наступний рік, вірніше цей рік, 20-й рік, вони будуть напрочуд складними з точки зору американських виборів і взагалі нашого втягування в цю систему координат. Ми не будемо це робити. За нас це будуть робити Російська Федерація, певні групи лобістів в Америці. І це буде робитися для того, щоб хаотизувати ситуацію як в Штатах, так і в Україні.
Тому що потрібно просто розділити суспільство скрізь, і не потрібно витрачати багато грошей, як ми розуміємо, по попередніх виборах, які відбулися в 2016 році в Штатах. Оце величезний виклик. І тому я думаю, що а Трамп, він не телефонує, тому що він чекає також, як і всі інші, інавгурації. Це зрозуміло. Те, що наразі нормальні абсолютно стосунки і у Трампа, і у Порошенка, і у багатьох лідерів європейських держав, і у Петра Порошенка і так далі. Вони визнають, і тут нічого такого нема, що діючим президентом є Петро Порошенко. Вони просто чекають інавгурації, вони чекають того, що чекати від Зеленського. А з приводу розмови з Путіним, відбулася розмова. І те, що говорить Трамп, що потрібно налагоджувати стосунки з усіма, так він про це говорить з 16-го року, насправді. Вони налагоджують стосунки. Спочатку вони налагоджували з приводу Сирії. Потім американці випустили 59 ракет по авіабазах. Вони налагоджують зараз стосунки у Венесуелі. І наразі, як ми знаємо, з витоків інформації, планується, можливо, військова операція на території Венесуели. Там вже є російські найманці. Вони щось говорять про КНДР. КНДР знову запустила ракети. Вони говорять про Іран, про Ізраїль, Палестину. Ми бачимо, що наразі відбувається на території Ізраїлю. Ми бачимо, що наразі відбувається з Іраном. І таких конфліктів дуже багато. Вони говорять про те, що потрібно налагоджувати стосунки, і це добре. Звичайно, це добре, коли налагоджуються стосунки, і коли агресор припиняє бути агресором. Але нічого не змінюється. І питання в тому, що Дональд Трамп, як і інші лідери, вони не дурні. Вони прекрасно все розуміють, але дипломатія є дипломатією. Макрон теж сказав, що Росія має залишитися у Раді Європи, тому що це вигідніше розуміти, що твій опонент тут при тобі, що ти можеш з ним дискутувати. Тим паче, що Рада Європи ні на що не впливає, окрім як Венеційська комісія, там суд справ людини і так далі. Аніж просто позбутися будь-яких точок для будь-яких перемовин і позбутися взагалі якихось ліній зіткнення, розумієте? О, до речі, пане Олександре, ми зараз запитаємо Дмитра Кулеби, постійного представника України при Раді Європи, на що впливає Рада Європи і чи може повернутися, точніше, скажімо так, чи можуть Росію там залишити на її умовах. Пане Дмитре, вітаю вас. Доброго дня. Ну що, Росія взялася за старий добрий метод, шантаж, вийду з Ради Європи, перестану платити фінансові внески і бігом повертайте нашу делегацію. Так це виглядає зараз? Знаєте, це дуже насправді заплутана історія, така в найкращих літературних традиціях. Насправді Росія ніколи не стверджувала, що вона вийде з Ради Європи. Наразі Росія відсутня лише в парламентській асамблеї, водночас бере повну і активну участь в Комітеті міністрів, головному органі Ради Європи, де засідають посли, бере участь в роботі суду і в різних інших експертних органах Ради Європи. Аргумент про те, що якщо ми не підемо на поступки Росії і не виконаємо її вимог, то ми її втратимо, був штучно вкинутий переговорний процес певний час тому, десь трохи більше року тому, і мусолився виключно як саме такий, знаєте, погроза драматичних наслідків. Але сама Російська Федерація насправді, на мою думку, не ставить перед собою за мету вихід з Ради Європи. Натомість їхня мета – це слабка Рада Європи, яку вони контролюють і на яку ефективно впливають, щоб блокувати ті чи інші невигідні їм рішення. Генеральний секретар Ради Європи Турбьорн Ягланд вчергово розкритикував можливий вихід або виключення Росії з парламентської асамблеї Ради Європи і заявив, що існують добрі шанси для вирішення конфлікту з Москвою. На вашу думку, що це за шанси? Ну і, власне, Ягланд уже не вперше стає на сторону, на бік Росії. Чи є можливості якимось чином зняти з Росії санкції в ПАРЄ? Пан Ягланд послідовно перебуває на цій позиції, і в цьому у нас є відкрита з ним розбіжність, яку ні він, ні Україна не приховують. Україна принципово не заперечує проти повернення Росії до парламентської асамблеї. Водночас ми наполягаємо, що для такого повернення Росія має виконати низку вимог, які передбачені резолюціями, ухваленими парламентською асамблеєю у відповідь на російську агресію. Водночас те, що відбувається зараз, це пошук шляху
яким чином створити, яким чином виконати вимогу Росії щодо скасування санкційного механізму ПАРЄ, і таким чином відкрити шлях для її повернення без виконання тих резолюцій, які були ухвалені відповідь на російську агресію. В цьому принципова розбіжність. І коли пан генеральний секретар говорить про хороші шанси, він має на увазі саме цей сценарій, що Рада Європи виконає вимогу Росії, але при цьому нічого не отримає від Росії у відповідь. Пане Дмитре, Росія продовжує насичувати російськими паспортами окуповані території. Уже, здається, 30 представництв відкрито не на території Росії, а саме в Донецькій і Луганській областях, в окупованих частинах. Як вам реакція взагалі світу на от такий от більш ніж нахабний і агресивний крок Російської Федерації, що Європи, що Америки, і на вашу думку, санкції, про які просить Україна, щодо яких звернулася і Верховна Рада України, і президент, вони можуть бути введені щодо Росії, чи це примарна надія? На рівні політичних заяв я можу реакцією бути задоволений. Водночас ці заяви суттєво втратять свій вплив або свою ефективність, якщо не будуть підкріплені конкретними кроками. І зараз мої колеги, які працюють по лінії Європейського Союзу, по лінії Сполучених Штатів Америки, якраз працюють над тим, щоб ці сильні і правильні заяви були підкріплені конкретними рішеннями, насамперед щодо зміцнення санкцій проти Росії. Проблема рішення про паспортизацію в тому, що ми дуже добре знаємо цю тактику, вона вже використовувалася неодноразово Росією. І нагадаю, що введення російських військ на територію, грузинську територію Південної Осетії, а потім і порушення суверенітету Грузії і наступ росіян на Тбілісі розпочався з того, що Росія заявила про потребу захисту власників своїх паспортів, російських громадян, які вона до цього дуже активно в Осетії роздавала. Ви задоволені, точніше так, скажімо так, ви розумієте зовнішньополітичні пріоритети новообраного президента і його команди? І от, власне, якщо Володимир Зеленський запропонує вам співпрацю, будете співпрацювати з новообраним? Я поки що можу спиратися лише на ті публічні заяви, які озвучує пан Зеленський. Принципово в мене вони не викликають незгоди чи роздратування, в якихось нюансах я маю свою думку, але принципово мене його лінія наразі влаштовує. Але цілісного бачення я, як інші громадяни України, поки що не отримав. Якщо ми про принципи і підходи нової команди відповідатимуть моїм принципам, тоді я, звісно, готовий працювати, тому що Володимир Зеленський є законно обраним президентом України, а я є державним службовцем, який працює на державу Україну. Рух в НАТО через референдум. Ви поділяєте цю позицію? Треба розуміти, коли саме пан Зеленський бачить оптимальний момент для проведення цього референдуму. Якщо зараз чи в найближчі роки, то не поділяю. Якщо безпосередньо перед вступом, коли вже будуть складатися всі умови, ми пройдемо шлях виконання всіх вимог, тоді я не бачу принципової проблеми в проведенні цього референдуму. Дякую, пане Дмитре. Дмитро Кулеба, постійний представник України при Раді Європи, був з нами на скайп-зв'язку з Страсбурга, Франція. Пане Олександре, ми продовжуємо. І знов до Володимира Зеленського. Перед тим, власне, як бути обраним президентом України, його команда, ну і він особисто в різного роду дописах розповідали, що потрібно міняти нормандський формат, там і Будапешт плюс, і Будапешт мінус, різні формати писали. Зараз вони кажуть, що... Сорі, друзі, альтернативи мінської домовленостям немає, треба працювати в нормандському форматі. Як ви бачите цей процес за Зеленського? Моя позиція доволі проста. На превеликий жаль, мені так здається, що в подальшому тут не дуже буде багато аналітичного мислення, але в принципі, поза як треба ж все рівно щось сказати, то я скажу наступне, те, що я бачу. Мені здається, що будь-які формати зараз, взагалі у світі, і домовленості не працюють. Ну, давайте згадаємо. Будапешт не спрацював. Щодо мінських домовленостей двоє підписантів померли. Осло, Ізраїль, Палестина не працює.
Зараз, якщо буде щось в Великобританії, Страсна п'ятниця, домовленості з ірландською стороною не спрацюють. Домовленості про те, що жодна країна, яка не є частиною американської якоїсь такої континентальної співдружності з боку європейських держав, не може втручатися в справи Південної Америки, не спрацювало. Домовленості щодо Венесуели, КНДР, Ірану не працюють. У світі домовленості вже більше не працюють. У світі працює вже тільки інтерес. Давайте подивимося на ситуацію, яка складається у двох точках. Це Лівія і Сирія. Там, де є російське втручання. Там, де є російські або війська, або військові, якийсь військовий контингент, мілітаризований контингент. Були домовленості по одній країні, там це Лівія, це Палермо, і потім в Женеві було по Сирії. Воно перенеслося потім до Астани, і в Палермо нічого не спрацювало. Різні причини, я зараз не буду вдаватися, мало часу, не буду вдаватися взагалі у деталі. Чого хоче Росія наразі? Поки що в Лівії ми бачимо тільки-тільки початок, чого хоче вона по Сирії. І чого воно домагається з приводу Сирії? Щоб Німеччина і Франція дали гроші на реконструкцію і відновлення інфраструктури Сирійської Арабської Республіки. Разом із Туреччиною вони домовляються про це. Іран зі сторони, тому що він насправді такий, він поки що є ситуативним партнером для Росії і вигідним партнером наразі, тому що санкції проти Ірану спричиняють ріст популярності російської нафти. Але треба бути росіянам дуже з ним обережними, тому що, знаєте, от як поганий син, нікого для фотографії його ніякби нікуди не беруть. І Російська Федерація вигадує оцей астанинський формат, щоб відновили ці країни, і вони, можливо, і відновлять. Можливо, вони все ж таки на це підуть. Американці, які відігравали раніше провідну роль в Женеві, наразі жодної ролі в астанинському форматі не відіграють. Ми бачили ці фотографії. Меркель, Макрон, Ердоган, Путін. За руки. У мене виникає питання. Нащо ми прискіплюємося до якихось форматів? Росія буде чи не буде? Будуть перемовини чи не буде? Нам потрібно домовитися. Нехай це буде нормандський формат на базі нормандського формату у тристоронній групі. Україна, Франція, Німеччина. Давайте відновимо прилеглі території України, зробимо там прилеглі території, маю на увазі, на окупованій оцій частині. Тобто є окупант з цими територіями. Це поки що буде так залишатися, тому що там триває війна. І ключі, як кажуть, лежать у Кремлі. А територія, яка наразі контролюється українськими військами і за цією межею, давайте ми спробуємо залучити французів, німців, європейський блок, наших партнерів для відновлення економічно цієї території. Для створення таких інфраструктурних проєктів, щоб це здавалося людям, які проживають там, на окупованій частині, які воліли раніше бути з росіянами, що тут у нас, ну, якщо хочете, Республіка Корея, Південна Корея, а то Північна. Пане Олександр, але були ж такі ідеї. Пам'ятаєте, чинний глава держави звертався до країн, щоб вони взяли під свій протекторат кожен якесь місто, умовно, Авдіївка, Маріуполь, все. Були звернення, але поки що вони нічим не закінчились. І який, до речі, якщо ви кажете про інтерес, який інтерес цим країнам, не тільки візьмемо Францію, Німеччини, брати, припустимо, під своє крило певні якісь населені пункти і їх відбудовувати? Ну, а який інтерес їм в Сирії, який, ну, в Лівії зрозуміло, який в Сирії, то міграційна, звичайно, криза і так далі. Але їм не потрібен конфлікт в Україні, що зростає. Це точно. Але він не закінчиться тим, що ми відбудуємо території, там, прифронтові території. Змінилася ось чому ситуація. Змінилася ситуація ось чому. Російська Федерація спричинила такий тиск за останні півроку на європейські держави, на Францію, на Німеччину. Меркель ж не просто так іде. І Макрон же не просто так випускає свої статті. Ми бачили нещодавно, що відбувалося в Іспанії. Ми бачимо зараз цей жах, що відбувається в Данії або в Британії, в Естонії. Я нещодавно був там теж. У нас радикали з'явилися, чого раніше неможливо було просто уявити собі. Такий тиск за останні півроку-рік, що європейцям стає вигідно співпрацювати, не просто співпрацювати з Україною, а вкладати сюди гроші, тому що вони розуміють, що як для європейського дому
ключі від їх безпеки лежать в Африці, на Близькому Сході, так для Росії це Україна. І їм треба Україну якимсь чином залишити у себе. Вони розуміють, як зростає взагалі тиск Росії. А тепер давайте поговоримо з приводу паспортизації, з приводу ОРДЛО. Угу. Тому що ми беремо лише окремо узятий елемент дуже великої глобальної системи. Там, я не знаю, скільки там, 3 хвилини, якщо є, я поясню. Давайте. За останні там, не знаю, там, кілька років дуже сильно змінилася ситуація в російській економіці. Я зараз не буду говорити про санкції. Якщо ми візьмемо, до прикладу, ситуацію з газом і Європою, Росія, ми знаємо, буде Північний потік-2 і Турецький потік. Турки заблокували 2 лінії і допомогли іншим проєктам, ТАНАП, там, і іншим, іти все ж таки до Європи. Американці, це було нещодавно, провели спільну енергетичну зустріч, першу, з Європейським Союзом, з європейцями. До чого вони домовилися? Що вони будуть в подальшому збільшувати постачання газу, скрапленого газу. За останні 1.5 роки, десь так, американці почали постачати на 272% більше, ніж постачали раніше. Вони стали третіми постачальниками в Європі. До 2020 року вони хочуть збільшити об'єми поставок до 113 мільярдів кубічних метрів газу. Росія постачає, ринок, її частка на ринку – це 200 мільярдів. Потім в подальшому, 25-го і так далі, американці хочуть зробити так, щоб їх частка ще збільшилася вдвічі. Тобто вони десь будуть іти плече до плеча. Що це означає на практиці? Це означає на практиці, що ціна газу зменшиться для Європи, тому що там ринок зайнятий повністю, вщент. Ціна газу зменшиться, конкуренція збільшиться, російського газу стане менше. І Північний потік-2, який залишає все рівно, тому що ми знаємо енергопакет 3 за Україною транзит, він стає не просто політичним, він стає непотрібним проєктом в подальшому. На це потрібен час. Тобто фінансова частина газова для Європи, ринок закривається. Прямі китайські інвестиції в економіку Російської Федерації – 114 мільярдів доларів. 2% лише вони витратили на далекий схід Росії. Це означає, що відновлення економічного і пробум, який мріяли Російської Федерації, не відбувається. Далі, беремо ще одну бюджет створюючу-формуючу сферу. Це оборонка Російської Федерації. За 4 роки, з 14 по 18, рівень, раніше Росія постачала в Індію, тобто великі, напрочуд великі ринки, найбільші ринки озброєння були за Росією. Наразі ситуація змінилася. І для Індії, і для Пакистану, і для близькосхідних країн, і для африканських, там з'явилися інші постачальники. Але все одно Росія входить в десятку постачальників зброї. Вона на другому місці. Але на 17%, на 13% за минулий рік порівняно, на 13% зменшилася частка продажів, за 4 роки на 17% впало. Росія випускає нове озброєння. Але вона постачає Туреччині, пропонує там останній СУ, С-400, китайським пропонує останній СУ. Вона говорить про те, що там у нас є Сармат, але Сармат – то є Сармат. То є одиниці, які Російська Федерація продавати не збирається. Російській Федерації нічого продавати, розумієте? У неї немає високотехнологічного звичайного озброєння, окрім узятих одиниць. Якщо ми подивимося на цю ситуацію, плюс візьмемо Арктику. У нас хвилинка. Да, плюс візьмемо Арктику. Угу. А на Арктику потрібні величезні гроші. До 2024 року там починає йти Америка. Там конкуренція починається. Ми про Арктику забули, я 3 роки про це говорю. І ми опиняємося в ситуації, при якій Російській Федерації потрібно отримувати якийсь зиск. Їй потрібно відновлювати економіку. За рахунок кого і чого? За рахунок України. У цьому небезпека. Дякую, пане Олександре. Олександр Демченко, журналіст-міжнародник, був гостем цієї частини інформаційного дня. Ось такі от глобальні розклади у нас були цієї години. Невеличка рекламна пауза. А далі ми зустрінемося з народними депутатами Вадим Івченко та Володимир Куріной. Депутати від «Батьківщини» та «Блоку Петра Порошенка» з'являться в цій студії за хвилин 20. Дочекайтеся.